працюєте? Приватне підприємство. І місце проживання? Місце житом. І до суду надійшов протокол, складений працівниками районної поліції 16.06.2017 року. Даний протокол був складений на підставі постанови про закриття кримінального провадження 31 травня 2017 року. Чи ознайомлені ви з постановою? Постанова була 31 травня 2017 року. Ні, не ознайомлені. Не ознайомлені. Чи викликав вас слідчий? Ні, не викликав. Постанову? Він мене взагалі не викликав. Навіть на допит не обв'язав мені транспортний засіб, не відповів на експертизу. Слухайте уважно. Значить, оскільки в матеріалах адмінсправи є постанова про закриття кримінального провадження, де вказано, що правила дорожнього руху порушили ви, але кримінальне провадження закрито, а вбачається ознаки адмінправопорушення, то дана постанова є і на даний час, дана постанова є чинною, тому ваші заперечення з приводу того, що ви не порушували, в даному судовому засіданні вони нічим не будуть підтверджені, оскільки є постанова про закриття кримінального провадження, яка є чинною. Ви її оспорювали? Тобто, якщо ви її не оспорювали, то ви погодились з тим, що правила дорожнього руху порушили ви. Пані суддя, дивіться ситуацію. Я навіть не знав, що проти мене відкрита кримінальна справа. Дивіться, коли сталася та транспортна пригода, так? Дивіться, давайте так. Постанова про закриття кримінального провадження 31 травня 2017 року. Вам доводили до відома слідчі про те, що є така? Чи отримували ви копію даної постанови? Ні, не отримували. Оскільки дана постанова може бути оскаржена протягом 10 днів. Тобто, якщо ви прочитали, якщо ви не згодні з викладеним постанови, а в постанові йдеться про те, що саме ви порушили правила дорожнього руху, то ви повинні її оспорювати, тому що на даний час постанова є чинною. Єдине, що ми можемо вам зробити копію цієї постанови, от вкажете в своїй заяві про видачу постанови, що ви її отримали сьогодні. Добре. Строк оскарження цієї постанови 10 днів. І відповідно в подальшому вам вже потрібен адвокат, якщо ви самі не знаєте, чи не в змозі оскаржити дану постанову протягом 10 днів, то це вам потрібно зробити. Якщо ця постанова буде скасована, то відповідно і адмінвідповідальність не настане. На даний час постанова є чинною. Зрозуміло. Тому зараз я вам копію постанови цієї. Напишіть заяву, присядьте, напишіть заяву про видачу даної постанови. І тоді вже... Ви зрозуміли суть постанови, що кримінальне провадження закрили лише тому, що у пішохода колод були легкі тілесні ушкодження. Кримінальна відповідальність настає, якщо середньої тяжкості тілесні ушкодження. Тому закрили, оскільки легкі і є адмін. А то, що ви порушили правила дорожнього руху, то тут, якби виписано, що саме ви порушили, в результаті відбувся наїзд на пішохода колод, який отримав легкі тілесні ушкодження. Легкі тілесні ушкодження не несуть кримінальну відповідальність, настає адміністративна відповідальність. Якщо середнього ступеня тяжкості тілесного ушкодження, то настає кримінальна відповідальність. Пишіть заяву про видачу даної постанови. А можна ручку? Можна. Оспаривать в судовом порядку? Или вы... А я скажу, это снова в судовом порядке, чи через... Слідчого, мабуть, відбувся. Слідчого судді? Вам потрібно звернутися до адвоката з копією цієї постанови, і адвокат вам скаже, що я буду оскаржувати. Якщо ви уважно вже читали дану постанову, то ви читали, що вимоги пункту 12.3 у разі виникнення недостатньої руху, то причинний зв'язок з вашими діями.
оскільки він цих дій не вчиняв. Да? Кажу, жалко, що тільки він цих дій не вчиняв. Як доказ, так? Так, як доказ. Основний. А протокол для вас що? Ну просто протокол був... Протокол про адміністративну відповідальність. А адміністративна відповідальність настає на підставі постанови про закриття кримінального. Ну так я зрозумію. А протокол був складений з порушенням всіх вимог чинного законодавства. І що в мене є зафіксовано на відеокамеру? Де... Ні, це не протокол складено. Протокол складено на підставі постанови. Ви повинні оскаржити постанову. Якщо ви постанову не оскаржите і вона буде чинною, там чітко виписано, що ви порушили правила дорожнього руху, що наїзд на пішохода ви здійснили внаслідок порушення правил дорожнього руху. Я вважаю, пані суддя, а ви читали це пункт 12.3? Я ж вам 10-й раз розкажу. Скасуйте постанову, провадження, адмінсправа буде закрито. Не скасуйте, на жаль, варіантів у вас немає. Зараз я вам скажу час. Пані суддя, я зрозумівся, що далі говориться. Понимаєте, просто ця справа вона сфабрикована, на що є відео, як це... Вам вручили копію постанови! Я навіть не знав про відкриття кримінальної справи, розумієте? Я просто бачу, що є логічна сервочка. Один вибригує, є щотки відео, з мене змова реєстратора, він спеціально біжить на невстановленому місці, біжить перегляд на мій автомобіль, відкриває кримінальну справу, про яку я не знаю. І тут далі відбувається. Я зрозумів. Це просто йде переслідування за потом красом боком, що я виступав як свідком. Це я не зрозумів. Так, значить, 25 липня на 14 годину. Добре.